Місцеві вибори в Одесі області були конкурентними. У виборців була можливість вільно реалізувати своє волевиявлення. Про це під час брифінгу заявила координатор громадянської мережі «Опора» Анастасія Матвієнко. За її словами, на переважній більшості дільниць вибори відбулися без суттєвих порушень. Водночас на окремих локаціях фіксувалися порушення, які могли вплинути на результат виборів. У Затоківській об'єднаній територіальній громаді вранці 27 жовтня відбулася перша сесія селищної ради. На неї зібралися кандидати, які заявили, що були обрані позавчора на місцевих виборах. Як повідомляє видання «Новини Овідіополя», присягу голови ОТГ зачитав Андрій Апанасенко. Раніше він був головою сільради Кароліно Бугазо і підозрюється в отриманні хабара в особливо великих розмірах. Нагадаємо, спостерігачі «Опори» в день виборів фіксували в Затоці порушення. Багато виборців не знали дані про своє місце проживання, що не виключає ймовірність фальсифікацій. Крім того, виборців централізовано підвозили до дільниць на автобусах, що спричинило масову міграцію виборців. Декілька десятків виборців, які попередньо змінили виборчу адресу на Кароліно-Бугаську територіальну громаду, були скасовані. Відповідні зміни в суботу вносились до списків виборців дільничною виборчою комісією на виборчій дільниці в Затоці саме. За зверненням Центральної виборчої комісії триває слідство щодо можливих неправомірних внесень змін до списку виборців, оскільки була зафіксована значна динаміка змін в списках виборців, змін виборчих адрес в цій громаді, що випадало з загальної статистики по всій Україні. У Комітеті виборців України повідомили, що в Затоці ще триває підрахунок голосів, тому опубліковане відео принаймні викликає здивування.